Відео, які ви побачите у нашому сюжеті, можуть шокувати кожного. Проте про явище булінгу у школі повинен знати кожен. Булінг або ж цькування та знущання – явище, яке останніми роками стає все популярнішим між дітьми. Зокрема, за інформацією Дитячого фонду ООН, із булінгом у колі однолітків в Україні стикаються майже 70% дітей. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який передбачає штрафи за булінг. Якщо раніше батьків ініціаторів і учасників цькувань штрафували лише на 51 гривню за неналежне виконання батьківських обов'язків, то тепер суму штрафів хочуть збільшити у рази. У Верховній Раді України готується законопроект про покарання за булінг, покарання батьків тих дітей, які цим займаються, які провокують цькування, покарання навіть вчителів, які байдужі до цього явища в шкільному середовищі, і також адміністрації навчальних закладів. Згідно нового закону, за моральне або фізичне насильство та агресію у будь-якій формі загрожуватиме штраф у сумі від 400 до 850 гривень. За вчинення таких дій із особливою жорстокістю з відносно неповнолітнього будуть стягувати штраф від 1700 до 3400 гривень. Будуть карати і вчителів та адміністрацію школи. За приховування цькування однолітків штрафуватимуть від 850 гривень до 1700. Оскільки часто вчителі ненароком можуть стати провокаторами булінгу, психолог дає поради щодо їх поведінки під час спілкування з учнями. Головні правила – рівність кожного та спілкування без принижень. Вчителі, як правило, це помічають. Якщо вони проводять урок і можуть бути, вони можуть помічати, що до такої дитини можуть бути такі якісь кепкування, такі зауваження принизливі, всі посміялися, вчитель не зреагував. Іноді навіть вчитель сам може спровокувати. Може сказати, от через тебе, Іванку, да, ми всі запізнилися, там, нехай на парад якийсь, да? Або через тебе ти там не зробив якийсь обов'язок, тепер буде весь клас покараний. І викликати цим самим негативне ставлення до тої дитини. Може зробити якесь зауваження, от ти сьогодні неакуратний, поправ там блузочку чи сорочку. Психолог розповідає, як можна визначити, чи страждає ваша дитина від насмішок та знущань в школі. Дуже часто в самому класі, на уроці, на перерві це не видно. Але після занять чи на великій перерві, десь на майданчику спортивному, десь в дворі та, чи в саду школи, можуть дитину, яку цькують, зупинити і задирати її, чи псувати її портфель, чи обливати її водою, чи крейдою. Це такі фізичні ознаки, за якими батьки можуть здогадатися, що їхня дитина потрапила, скажімо, під цей булінг. Якщо в неї зіпсовані речі, якщо в неї порізаний нехай цей ранець. Та популярним зараз є цькування і моральне. Тиск може здійснюватися через соціальні мережі методом шантажу. Що таке, власне, булінг? Це цькування, це ігнорування дитини, ізоляція дитини, це розпускання чуток якихось не дуже красивих. Та, і фактично це шантаж. Якщо ти комусь скажеш, то ми от про тебе таке розповімо. А зараз із доступністю, ну, скажімо, до інтернету це дуже швидко поширюється, дитина може боятися. Як наслідок від таких знущань страждає і здоров'я дитини. Психологічний стан дитини також змінюється. І учень може стати якийсь активний, да, може стати замкненим, може хворіти часто, може часто з'являтися. У дитина, наприклад, пішла в школу, ніби все гаразд, почала часто хворіти простудними захворюваннями, ангінами. Вона не може сказати, тут такі психосоматичні зміни, коли ти не можеш говорити, висловитись то, що ти хочеш, починає боліти горло. Інтернет зараз просто вирує відеозаписами, на яких зафіксовано бійки в школах. Часто бійки призводять до того, що діти потрапляють у лікарні. Варто, бодай, пригадати чернігівську банду школярок, які влаштували недитяче побиття дівчинки у 2017 році. На відео бачимо і дітей, які просто стоять осторонь. Самі вони не вважають, що є учасниками конфлікту і понесуть за це відповідальність. Проте це не так. Їм здається, що вони нічого не роблять, та? Що вони не такі погані, як ті, що це роблять. Але насправді вони є співучасниками. Закарпатські школярі розповідають, з таким явищем не зіштовхуються. Проте думки щодо того, чи варто повідомляти вчителів або батьків про те, що з них знущаються, різняться. Вчителі не мають це робити, бо це твої, якби, тим. Проблеми, твої проблеми, які ти маєш переступити. Бо якщо за тебе завжди буде хтось, от я тебе захищу, все буде нормально, я тебе потримаю, ну тоді він не буде нічого вміти, тоді він не зможе себе захистити, коли йому буде років 30. Ну, повідомити варто. А, от,
Ну, думаю, можна і мирним шляхом вирішити це мирним шляхом, так. Серед причин, через які людину можуть цькувати, психолог називає наступні. На жаль, дуже часто діти не розуміють, що дитина з обмеженими можливостями, та чи з сім'ї, де не можуть їй купити якісь атрибути такого благополуччя, які зараз в нас, так? От. Дитина іншого кольору шкіри. Дитина зараз, не секрет, якоїсь, можливо, іншої орієнтації. У свою чергу, самі школярі теж мають версії щодо чинників, які впливають на виникнення цього явища. Може бути, що дуже багато залежить від інтернету, і хто впливає на їхній розум. І ще якраз перехідний вік. Проте важливо знати не лише, хто може стати жертвою у такій ситуації, а й хто є провокатором у булінгу. Тут є різне. Можуть бути діти і з неблагополучних сімей, може з таких, що соціально нібито благополучні сім'ї. Можуть бути діти дуже часто тут такі, які з яких знущаються вдома, яких карають вдома, яких принижують вдома, старші, їх же батьки чи їх же брати і сестри, і вони нічого не можуть зробити. От така ситуація, хто попадає в жертву, не впевнена в собі дитина, да? Недостатньо захищена дитина в моральному плані, в фізичному плані, в соціальному плані. Але хто виявляється саме тим, хто цькує, це теж можуть випадково діти попасти. Може дитина і не зрозуміти, що вона робить. Вона себе тим самим стверджує, і іноді та грань між жорстокістю і між простою іронією і зауваженням, вона буває дуже тонка. Ви сказали, що це може бути дитина із неблагополучної сім'ї або яку вдома ображають. А чи підпадають під таку категорію діти навпаки, розпещені вдома, яким навпаки все дозволяють, і вони не бачать обмежень, вони не думають, що їх за це покарають? Так само. Тобто, в принципі, це якби крайні такі точки, є якби норма, і є десь вниз і десь вверх, так? І ці діти, які дуже розбаловані, яким все дозволено, спостерігали такі випадки. Так само вони це можуть робити по відношенню до дітей, яких вони вважають нижчими за себе, щоб тим самим ще більше підтвердити. Тож, як рекомендують фахівці, батьки мають більше знати про те, що роблять їх діти в школі та поза нею. Можливо, співпрацювати з адміністрацією школи та насамперед класним керівником дитини, аби знати, в яких стосунках вона перебуває з однолітками. І ні в якому разі не стояти осторонь, якщо ви знаєте про явище булінгу, простіше кажучи, цькування однолітків у повсякденному житті.